а без води і ні туди, і ні сюди. А яку ж воду п'ють миколаївці? Прямо з-під крану очищують самостійно або довіряють пунктам з розливу. Ви самі гості, ми стоїть фільтр вдома, з нього вже п'ємо, пацанен крану. А почему вы очищаете воду? Чтобы каждой воде есть какие-то надлышки, ну, которые очень плохо влияют на организм, чтобы, ну, держать себя в тонусе и не как-то сам же себе не ставить палки под колеса своему же организму, ну, и иметь себе так лишние годы жизни. Из-под крана и очень хорошо. И себя чувствую неплохо. Да. А не очищаете самостоятельно? Не отстаиваете, не кипятите? Нет. И все в порядке? Все в порядке. А сколько вам лет? Немножко. Нет, кипячёную нет. Я очищенную через фильтр. Сами дома фильтр стоит, да? Частично покупаем воду, частично через фильтр. А почему? Из-под крана не подходит? Есть такой показатель. Если вот, например, из-под крана налить воду в стеклянный сосуд, через пару дней там будет осадок. А вот в фильтре такого осадка нет. Очищенную. Какую? Или покупную очищенную? Покупную очищенную. А не боитесь? Нет. Нет? А почему очищенную покупную, а не из-под краника? Ну, из-под краника много болячек, бактерий. Не доверяете? Нет, конечно же. Понятно. Там же трубы, вы видели, какие там? Нет, не видела. А какие там трубы? Плохие. Какие плохие? Сгнившие. Да вы что? Да. И вода такая же. Ну, так, да. Я ее что, буду пить? Нет. Покупную. Аляску покупаю. А почему? Боимся пить воду с крана. А чего вы боитесь? Ну, что плохо очищается старая система очистки воды, никто не проверяет их, поэтому я деткам покупаю водичку. А покупная, вы думаете, там нормальная система очистки? Я надеюсь, что их там проверяют на заводе, наверное, какие-то нормы у них есть, стандарты. В большинстве случаев я покупную с АТБ, да, там сладкую минералку, с крана не пьем, там хлорка. Ну, хлорка только если кипятить или из-под фильтра, с крана не сильно рискую пить. Да, стоит кулер. Ну, очищать, чтобы хлорки не было. Говорят, что чище так будет. Не из живой воды. Там сколько было случаев в Николаеве, что люди потравились, поэтому там тоже не покупаем. Когда есть возможность, покупаю в магазинах бутилированную. Почему? Не, ну если соблюдать правила безопасности, то любую как бы воду, если кипятить ее, отстаивать, то думаю, можно употреблять. Кипятите воду? Конечно. Зачем оно вам надо? Ну, мне как-то не очень хочется подхватить там гепатит, либо еще какую-нибудь ерунду. Поэтому да. Говорять, вода – це життя. Кому ж, як не миколаївцям, знати, якість води – це їх здоров'я. А чи можна довіряти воді у нашому місті? Про це знає гість студії. Вони миколаївці не довіряють воді з-під крану, ну принаймні не всі. Ну і як я вже, ну як ми вже обіцяли, що до нашої студії завітає експерт, який розкаже нам про усі симптоми і захворювання гепатиту А. І ми вже зустрічаємо нашу гостю, тож зустрічайте і ви. Отже, до нашої студії сьогодні завітала Ірина Чумак, завідувач відділення номер 1 обласної дитячої інфекційної лікарні. Вітаємо вас у нашій студії. Доброго ранку, Ірина. Дякуємо, що знайшли час, да, прийти, роз'яснити, продеталізувати ці запитання. Жовтяниця або хвороба Боткіна, так? Її називають. От, Ірина Анатоліївна, перше запитання до вас. Це все ж таки спалах чи епідемія в нас в місті? І з чим він пов'язаний, якщо це спалах або епідемія? З чим це пов'язано? Будь ласка. Звісно ж, це не епідемія. Потому что еще нет такого заболеваемости по всей области. Это, естественно, спалах, который возник на определенной территории, в городе в частности, потому что в районах мы не слышали за признаки, где есть вспышки заболеваемости гепатитом А. А в городе, да. Но хочу сказать, что это может быть и сезонным подъемом заболеваемости, как обычно бывает через 5-10 лет. Бувають і такі проблеми. Слухайте, ну скажіть, будь ласка, ну дійсно, читаєте, ну читаємо різні сайти, на різних сайтах пишуть, одні пишуть, що в воді, хоча вже досліджували воду в Миколаєві і сказали, що там дещо інші віруси. Чи дійсно причина у воді, чи можливо в чомусь іншому?
Причина может быть в разном. И в воде может быть причина, и в основном может быть это фекалии, потому что в основном выделяется вирус из фекалий организм человека, который выделяет в поджелудочном периоде. И, естественно, может этот в сточных водах, канализационных водах, может быть обнаружен. Вот только так. А если уже сточные воды где-то могли прорвать и попасть в воду, будем так говорить, водоканальную, хотя я не могу сказать, водоканальная вода хорошая, она очищенная. Я не слышала такого, чтобы пили люди с крана воду и болели гепатитом А. Ну, этого пока не було. Тобто на сьогоднішній день ми не можемо так конкретно говорити, нет, що захворювання да. із-за води. І ще з'ясовується ця ще інформація. Ще виясняється ця ситуація, тому що конкретно ще не знайшли причину, де можна вспишка цього заболівання. Ну, дякуємо, що відповіли, що все ж таки це не епідемія, це вже радує, безумовно. І от таке запитання, якщо людина захворіла, якщо вже підхопила цю хворобу, через який час вона проявляється і найголовніше, які її симптоми? Тому що кажуть люди, що дуже важко спутати з іншими хворобами, сплутати ці симптоми. Да, действительно. Значит, инкубационный период вирусного гепатита А, непосредственно мы говорим за него, это от 7 до 50 дней. Ого. Но самое главное, что я хочу сказать, протекает вирусный гепатит А, симптомы характерны как при вирусных заболеваниях. При гриппе может быть такая симптоматика. Это повышение температуры тела, это может быть озноб, это может быть ломота в суставах, это могут быть головные боли. Вот это основные симптомы. Потом начинается преджелтушный период и желтушный период, когда уже пожелтели склеры, пожелтела кожные покровы, это уже другой период идет времени. Тобто будемо казати, що найголовнішим симптомом є оцей жовтий колір, так, жовтяниця. Тому так. Що дійсно дуже часто плутають люди, але є все ж таки безжелтушні коли... форми. Ага. Є ж безжелтушні форми, коли чоловік може боліти вірусом гепатита А, но не иметь желтуху. Вот. И это очень, будем так говорить, опасные больные, потому что они бессимптомно протекают у них, нет симптоматики, нет этой желтухи, и, естественно, могут они заражать людей. Мені страшно навіть уявити, що як, і я не знаю, чи перевіряти себе по сайтам, читати які симптоми, чи одразу бігти до лікаря. Я думаю, що не треба уявляти, треба до лікаря, так? Треба бігти обов'язково. Відомо, що у нас існують не тільки гепатит А, і гепатит Б, і С. Мені здається, деякі можуть це сплутати, що дійсно таке страшне захворювання. Чим же ж вони відрізняються? Ну, відрізняються вони, прежде всего, першим, тому що гепатит А – це контактний путь зараження, а гепатит Б і С – це парентеральний путь зараження через кров. Давайте трошки пояснимо людям, бо я думаю, не всі так усвідомлено знають лікарня. Ну, значить, заболіти гепатитом А може вот чоловік, як я вже сказала, від больного чоловіка гепатитом, вот, который виділяє спражнення, допустим, від некачественної води, як ми вже сказали. А вот заболіти гепатитом Б і С може чоловік тільки лише, якщо он, ему делали, допустим, переливание крови, или, допустим, он получал какие-то уколы не одноразовыми шприцами, допустим, ну, те же наркоманы, которые, хотя пользуются одноразовыми шприцами, тобто но тем не менее кровь. Могут... Да, через кровь. Только через кровь. Все но еще гепатит С передается половым путем. Так, я все ж таки до гепатиту А хотіла повернутися і зупинитися, все ж таки більш детально, ще раз повторити, як саме він передається. Через воду, зрозуміло, тому що я от хочу, якщо знайду, покажу обов'язково коменти у Фейсбуці, що навіть люди не спілкуються один з іншим. От, та що там казати, в мене сусіди навіть, от, температура у дівчинки, і вже не спілкуються, бо думають, що може там начебто гепатит А. В гості не ходять один до одного. Як він передається, давайте більш конкретно зупинимось на цьому. Вода, руки, Да, фекально-оральный путь заражения. То есть человек, который не помыл руки, сходил в туалет, а там где-то произошла, допустим, вирус выделил человек больной, то вот так вот можно заразиться. Это основной путь передачи гепатита А, мы говорим о нем. Вот. Но, тем не менее, что выделяется, как я уже сказала, в фекалиях вирус в преджелтушном инкубационном периоде? Вот. А когда уже человек пожелтел, то уже тогда он не выделяет вирус. Да. Дуже досить так цікаво ці хвороби протікають, що говорити. А все ж таки, чи є якісь групи ризику, хто от хворіє гепатитом А? Від чого це залежить? Чи ні? Чи ці хвороба підкорює, скажімо так, усіх людей? Это заболевание может, как говорится, распространяться на все категории людей. Тобто немає певних професій? Никаких определенных нет, допустим,
может заболеть любой. Может заболеть человек, который не связан, допустим, с инфекционным стационаром. Может заболеть человек, который там работает на стройке и так далее. Угу. То есть это не связано именно где-то специфически с какими-то профессиями. А ось дійсно от в садочках, в школах деяким приходить повідомлення, що дітей треба якось щеплення робити від гепатиту. Чи дійсно є таке і треба робити? Да, конечно, есть вакцина, которая называется Хаврикс. Она делается при вот сезонных сполохах, где, допустим, хотят разобщить инфекцию, чтобы не было большой заболеваемости, то, естественно, делают эти прививки. Могут делать и детям, и до школьного возраста, и школьникам. Угу. Но сейчас только началась школа, естественно, еще контактов как таковой нет больших. Вот уже когда пройдет 2-3 недели, тогда мы будем говорить, будут ли эти контакты. Так, уточнити, можуть робити щеплення, чи мають робити? Тобто, вот як ситуація відбувається? Ну, учитывая, что это не эпидемия, то, естественно, не проводят щеплення. Угу. А если, допустим, какой-то из мам захотела какая-то мама, допустим, сделать вакцину, то она может взять и сделать. А ви краще зробити, напевно, в дитячому віці, да? От, ну, можна, да, в детском. Все ж таки, треба звертати цього. Знову такий міф про гепатит. Кажуть, що якщо захворів один раз, то прям якесь таке тавро, да, ставлять на людині, що буде гепатит Б, С. Давайте якось розвіємо, як проходить лікування і який прогноз після лікування саме від гепатиту. Ні, це дуже довольно таки, будемо говорити, не тяжела форма гепатита, гепатит А. І, звісно, немає осложнень при цьому вірусі. Выздоровление идет, будем так говорить, благоприятное, но, конечно же, наблюдать нужно за детьми в течение полгода, потому что поражение идет печени, вот. А тем не менее сказать, что, допустим, это заболевание было бы каким-то тяжелым и дало бы какие-то последствия, то нет, это нет. Тобто ніяких ускладнень для цього нет. Осложнений после гепатита А практически нет, ни в литературе, ни, вот, допустим, я работаю уже давно, эпидемии у нас были, действительно, эпидемии это 90-е годы. Вот тогда, в 93-м, вот, допустим, 95-й, вот тогда действительно. А сейчас нет. Ну, от, як переносять, чи, хто ваші, дорослі чи діти, чи якось воно проходить? По-разному, по-разному. Есть дети в основном легче переносят, конечно. Самое основное это для них это режим, диета. Вот, если есть какие-то ферменты, которые повышенные, то, естественно, такие они получают дезинтоксикационную терапию. Вот, а взрослые они уже намного тяжелее переносят, потому что у каждого уже спровоцирована печень. Если у ребенка еще печень здоровая, он уже не ел таких жирных продуктов много, допустим. Это, естественно, зависит от этого. А взрослый человек, конечно, уже спровоцирован печень, естественно. Намного, но все равно это заболевание протекает не так тяжело, как заболевание Б. Ну, ось ми якось з симптомами розібралися. Що щодо лікування? Как я уже сказала, лечение очень несложное. Лечение в основном при гепатите А заключается в том, что это режим. Постельный режим, диета строгая. Вот. Если нужна вот, интоксикация сильная, что ребенок не может пить, у него отвращение к пище, то, конечно, проводит дезинтоксикационную терапию растворами глюкозы, раствором рингера, лактат. Вот. В основном такая. А так, постельный режим, и все, и питание правильное. Тобто головне – це низькобілкова дієта, да? Да, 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 исключение жирных, жареных продуктов. Все. Тобто дієта… Да. Правильне харчування. Добре, все ж таки, я думаю, для того, щоб, не дай Бог, не лікуватися від цієї хвороби, краще її попередити. Я думаю, що не зайвим буде ще раз нагадати засоби профілактики від гепатиту А. Такі ваші рекомендації, підрезумуємо нашу розмову сьогодні. Ну, основное профилактики – это, конечно, разобщение, чтобы не было скученности. Это первое. Второе – это употреблять воду, конечно же, очищенную и кипяченую. Самое главное – это кипяченую воду, потому что при кипячении 100 градусов вирус погибает за 5 минут. Вот. И мытье рук – это основное при всех инфекционных заболеваниях, я при гепатите А тем более. Мытье рук, постоянное мытье рук. Детей надо приучать, чтобы они мыли руки с самого маленького возраста. Тобто не складні рекомендації, ні, да? Ні. Ну от у мене бабуся каже, що ну помила я руки, якщо бактерія десь там уже літає вдома на кухні, то все одно я захворію. Тобто нічого такого нема. Просто миємо руки, дотримуємося правил гігієни і будемо з вами здоровими. Так? Слідкуємо за всім. Так. І я хочу нагадати, що сьогодні до нашої студії завітала Ірина Чумак, завідувач відділення №1 обласної дитячої інфекційної лікарні. Поділилась з нами усіма відомостями про цю хворобу. Тепер, я думаю, ви більш детально все про все знаєте.
і знаєте, як себе якось, як профілактику, мити руки, не забувайте, виходячи там з туалету чи перед їжею, обов'язково помийте руки, щоб не було такого складного захворювання, щоб ви так не потрапили. Ну і ми рухаємось далі. Гарно, дякуємо вам, Ірина Анатоліївна, а ми рухаємось далі.